Темна алея стала візитівкою Північної Ірландії. 150 буків уздовж дороги висадила родина Стюартів майже 300 років тому. Так вони хотіли вразити гостей, які прямували до їхнього величного маєтку. А після того, як алея перетворилася на королівський тракт у серіалі «Гра престолів», це місце стало найвідвідуванішим в Ірландії. Та днями країною пронісся ураган. Він вивернув із коренем найбільший з могутніх буків і понівечив сусідні дерева. За останні роки стихія вже знищила понад третину дерев темної алеї. Природа може бути нещадною, навіть якщо ти дерево кінозірка.